наступна новинка кінопрокату також не здасться вам легкою прогулянкою. Трилер «Бентежна ніч» про дівчину-ветерана війни в Іраку Тес, котрій довелось пригадати своє вміння виживати. Адже до будинку, де вона відпочивала з подругами, вдерлися озброєні грабіжники. І дівич вечір перетворився на криваву вечірку. Відважна героїня вирішує не чекати, доки поганці повбивають усіх дівчат, а учить їх нападати першими. Секрети виживання у замкненому просторі дізнаєтесь з найближчого кіносеансу. Квитки вже у продажу.